Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу сьогодні розказати вам, які ціни на молочну продукцію в нашій області, в нашому районі. Ми живемо в Полтавській області. Сьогодні нам привезли домашню молочку, так як синок почав дуже активно вживати молочну продукцію, то щоб не магазину, вирішили взяти все домашнє. І ось спробуємо. Кисломолочний сир тут пів кіла, 55 гривень виходить. Сир такий жирненький, синок вже спробував, йому сподобалось. Сметана, півлітрова баночка, 55 гривень. Питала я вершки вони сказали не роблять, тільки сметана. Сказали, що сметана в них нічим не гірша, ніж вершки. Також вже спробувала, то смачна. І 3-літрова банка молока 60 гривень. Ось такі в нас ціни. Влітку ще ми брали вершки, то 80 гривень була півлітрова баночка. Зараз не знаю, скільки вони коштують, напевно, вже всі 100 гривень. Ще я хотіла молозива, але я не встигла. Він сказав, що я запізнилася на неділю. Ну, нічого, може десь ще знайду. Дуже мені хочеться молозива, так як це для мене смак дитинства. Хоч ми і коров не тримали, але бабуся завжди десь брала молозиво і робила мені. Я цей раз хотіла взяти тільки сметану і кисломолочний сир, але він сказав, що вони не продають це, коли в них не купляють молоко. То прийшлось все брати. Будемо замовляти один раз на тиждень, і на наступний раз я вже буду брати молоко і сметану, так як я сама зможу вже зробити сир вдома. А перший раз замовили все, щоб спробувати. Вчора наробила млинців, так як синок замовив. Робила з магазинного молока, ну як магазинного, чоловіку дають на роботі. Було в мене 3 пакети, і от з 1,5 літра молока, скільки вже залишилось. Вчора синок з варенням полуничним вже з'їв. Зараз йому зроблю сметаною і сиром, і нехай з чайком п'є. Ось що хочу вам показати. Вчора готувала домашні шпроти. Вийшли вони апетитні. Ну, смачні, звичайно, але ж не такі, як продають. Це домашнє, воно відрізняється. Просто в TikTok побачила рецепт, щось мені випав. Думаю, десь зроблю. Всі щось роблять. А я ніколи такого не робила. Ось і мені захотілось. І вирішила зробити. Вийшло доволі таки смачно. Інколи готувати таке також можна. Ось такі в нас ціни на домашню молочну продукцію. Пишіть в коментарях, яка у вас ціна на молочку, так як буде цікаво зрівняти, чи дуже відрізняються ціни. Всім дякую за перегляд мого відео. Дякую, що підписуєтесь. З кожним днем вас стає все більше і більше. За це я вам дуже-дуже вдячна. До побачення. Ми пішли, будемо пити чайок і пробувати те, що ми купили.